Об 11 годині сьогодні представники релігійної громади села Мусорівці з Бараського району звернулися до архієпископа Тернопільської і Кременецької православної церкви України Нестора із проханням включити їхню парафію у склад православної церкви України. Секретар релігійної громади села Ніна Фейцарук розповідає, громада налічує близько 100 осіб. Вчора на зборах 61 із 62 присутніх парафіян підтримали це рішення. Парафія московської громади вирішила вийти з-під юрисдикції московської громади і об'єднатися всім разом в єдину православну церкву України. Люди зійшлися, проголосували, дуже гарно проголосували. Одна людина тільки прийшла, яка була навіть не проти, просто утрималася, яка агітувала, звичайно, за московську церкву, то його позиція, а всі решта люди вирішили об'єднатися. Заколядували дуже гарно після того. Всі дуже задоволені, щасливі, емоційно. Єдине ще, що та людина, яка утрималася, то є староста, ключі від церкви нової нам не дають. Він забрав, він сказав, що єпархія забрала ті ключі. Староста храму Покрови Божої Матері Московського патріархату Василь Васильчук телефоном коментує цю ситуацію так. І розкольники взяли... Зібрали двоє чоловіки, пішли по наших людях. Чи правда, чи неправда, хіли вони, чи не хіли, вони попідписували тих людей, щоб вони переходили до української церкви. От то та українська і та українська, але до української церкви Філарета. І вони переписали всіх людей, робили збори. Ті збори були насліпо зроблені, бо було, вони там посчитали і малих дітей. І які тільки були діти, посчитали, набрали 41 чоловік. Прийшли, значить, по ключі, бо ключі я віддав єпархію. І вони прийшли, запечатали нам церкву. Архієпископ Тернопільський і Кременецький православної церкви України Нестор розповідає історію переходу цієї парафії. Якщо говорити про цю громаду, то її історія, в її історії це вже не перше намагання утворити українську парафію, тому що ще 10 років тому, коли було побудовано новий храм, громада хотіла прийти в українську церкву. На жаль, тоді під певним тиском і певних сил цю громаду не допустили до цього переходу, хоча частково громада тоді розділилася і частина залишилася в старому храмі разом з українським священником, інша частина в новозбудованому храмі оцих 10 років служила з священником російської церкви. Це можна навіть назвати, що це воз'єднання громади, яка була оці 10 років розділена. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини.